Вони фінішували тільки в липні і вже починають новий, другий сезон битви корпорацій. Позаду 11 видів спорту – переможені та переможці. Попереду 25 вересня – старт оновленого корпоративного чемпіонату. Ми додали два види спорту – це пейнтбол і це більярд плюс дартс. Мужчини будуть грати в більярд, жінки будуть грати в дартс. Нам прийшлося все-таки лишиться некоторых видов спорта, скажем так, пострадал у нас стрельба из лука и волейбол, у нас теперь будет их не два, пляжный и обычный, у нас остался один волейбол. Як і минулоріч, почнуть елітним гольфом. До слова, його вподобали не тільки учасники проекту, а й їхні родини. І це другий сенс битви корпорацій – з'єднати спортом не лише колективи, а й познайомити їхні родини. На оновленні програми організатори не зупинилися. У проєкті номер 2 стало більше нагород і більше азарту, адже тепер з'явився і фінальний батл. Второй сезон битвы корпораций будет отличаться по нескольким моментам. Во-первых, мы сделали два кубка. Теперь у нас будет осенний кубок, который будет состоять из 5 видов спорта, и весенний кубок. По окончанию всего сезона мы проведем так называемый матч за суперкубок. Трохи статистики. На кожному етапі першої битви брали участь в середньому 15 компаній. Максимум учасників зібрав футбол. Тут було 20 команд. Нині ж, ще до початку другого сезону, в бій вже рвуться 20 фірм. А до фінішу реєстрації ще 2 тижні. Нагадаю, у першому сезоні битви корпорацій перемогу вибороло КП «Харківводоканал». У призери вийшла фірма «Адідас» і «Приватбанк». Усього ж проєкт зібрав більше 1000 учасників. Тетяна Ткач, Анна Черненко, Володимир Павлов, Ігор Мельник. Вісті.